23-ю річницю створення ракетних та артилерійських військ Незалежної України святкують військові. Дату вирішили відзначити без традиційного офіціозу, натомість організували масштабну виставку техніки. Навідники, зенітно-ракетні комплекси, артилерійські установки, безпілотники. І це далеко не повний список того, що там можна було побачити. З червоною помадою і на підборах. Зазвичай за кермом навідника такого водія не зустрінеш. Але Віка намагається зрозуміти все, що їй розтлумачує її чоловік військовий. Не для того, щоб стріляти на упреждення по вертольотам і самолітам. Хоча прицел цілиться вліво, а стволи дивляться вперед. Вражень у дівчини купа, як і роздумів. Хотілося б, щоб поменше от таких от речей бачити в повсякденній житті. Щоб війна закінчилась. Найбільше захоплення традиційно у молодших представників сильної статі. У 12-річного Станіслава тато військовий. Малий каже, планує продовжити сімейну династію. Тож прийшов на виставку подивитися, з чим йому пізніше доведеться мати справу. Сподобалось все. В той машині душ, там є стиралка, от це все стирається. Там є установка така, щоб два патрони всовуєш і от ці пушки стріляють. Командир управління полковник Сергій Мусієнко каже, виставку ракетної техніки та артилерії влаштували для популяризації військової справи, а ще, аби продемонструвати, з чим сьогодні українська армія захищає власні кордони. В першу чергу артилерія вся, гаубична артилерія, протитанкова артилерія, протитанкові ракетні комплекси, засоби артилерійської розвідки, які були надані країнами-партнерами, також вітчизняні комплекси безпілотної авіації. Є тут і зброя від західних партнерів, наприклад, американський контрбатарейний радар. Залучається до засічки стріляючих гармат та мінометів. До 6 кілометрів зазначений комплекс засікає всі випущені в нашу сторону міни. А це гордість сучасної української розвідки – безпілотні комплекси «Лелека» та «Фурія». І ще одна розробка, яку широко використовують українські захисники всі 5 років під час бойових дій на сході України – комплекс «Стугна-П». Його характеристики вражають. Ракета долає 5 кілометрів за 16 секунд і пробиває 800-міліметрову броню. Візір, який супроводжує цю ракету лазерним променем. Ракета є лазерний приймач. Коли ви захватуєте ціль, здійснюється постріл. Ви супроводжуєте ракету тим же прицілом. Відвідувачі кажуть, масштабами побаченого вражені, однак зізнаються. Краще, аби все це у реальному житті військовим доводилося використовувати якомога рідше. Руслана Козиряцька, Сергій Файзулін. Новини на Д1.